смертельна ДТП, масштабні пожежі та лобове зіткнення. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Згоріла сіль. Масштабна пожежа сталася в Амур-Нижньодніпровському районі. Горіли склади на вулиці Любарського. Займання виникло всередині одноповерхового складського приміщення, в якому зберігалась фасована в мішки сіль та сода. Загалом вогнем було охоплено площу близько 40 квадратних метрів. В інциденті ніхто не травмувався. Нетверезі маневри. Водіння в нетверезому стані нікого до добра не доведе. Підтвердив це і водій автомобіля ВАЗ, який на підпитку сів за кермо свого авто та врізався в дерево. Інцидент трапився на вулиці Апостолівській в Самарському районі міста Дніпра. Патрульні, які прибули на місце події, виявили у шофера ознаки алкогольного сп'яніння. Вони запропонували порушнику пройти медичний огляд. Однак водій відмовився. На кермувальника радянського авто були складені адмінпротоколи. Нікого не пропущу. Аварія за участі автомобілів «Шкода» та «Нісан» сталася на набережній Перемоги. За попередньою інформацією, водій чеського авто виїжджав із прилеглої території, не впевнився у безпечності маневру та спровокував ДТП. У результаті аварії ніхто не травмувався, але обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. На кермувальника-порушника було складено адмінпротокол. Замість поїздки – масажний салон. Кожному водію або пасажиру рейсового автобуса хотілося б, щоб поїздка пройшла максимально комфортно. Але, мандруючи Дніпропетровщиною, про комфорт можна забути, бо причина всьому – стан автомобільних доріг в області. Наприклад, автошлях, що проходить від селища Губініха до села Васильівка, всіяний такими глибокими ямами, що мандрівники отримують безкоштовний сеанс масажу прямо під час руху. Нагадаємо, дорога знаходиться на балансі служби автомобільних доріг в області. Новини від сусідів. ДТП із трагічними наслідками сталося в Києві. Неподалік мосту Патона самоскид врізався у відбійник та перевернувся. За попередньою інформацією, шофер транспортного засобу не впорався з керуванням. На місце оперативно прибули рятувальники та медики. Однак останнім довелось лише констатувати смерть кермувальника. Наразі усі обставини трагічного інциденту з'ясовують правоохоронці. Не розминулись. Зіштовхнулись на перехресті. За попередньою інформацією, автомобіль Рено рухався вулицею Деземівська, а мікроавтобус виїжджав з-під мосту на вулиці Гвардійська. Водій першої машини не поступився дорогою авто, що рухалось головною. Як наслідок, транспортні засоби зіштовхнулись. В результаті аварії травмувався водій мікроавтобуса, якого екстрено госпіталізували. Наразі усі деталі ДТП з'ясовує поліція. Лобове зіткнення. Серйозна аварія сталася на Слобожанському проспекті. Зіштовхнулись автомобіль Mercedes-Benz та ЗАЗ. В результаті зіткнення травмувалась 4-річна дівчинка. Її екстрено госпіталізували до лікарні. Також забої отримала пасажирка вітчизняного авто. За попередньою інформацією, водій авто Mercedes знаходився у стані алкогольного сп'яніння. На нього склали адмінпротоколи. Скажемо «ні» пішоходам. Черговий автохам був помічений неподалік від одного з торгівельних центрів. Водій залишив своє авто прямо на пішохідному переході, що є серйозним порушенням ПДД, заважає пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху. Нагадаємо, штраф за неправильну парковку складає від 255 до 510 гривень. Гаражі у вогні. Ще одна серйозна пожежа сталася у місті Кривий Ріг. Вогонь охопив 10 одноповерхових господарських споруд та 2 гаражі, що стояли впритул один до одного. Рятувальники оперативно ліквідували займання. У результаті інциденту загиблих та постраждалих немає. Убивчий шлях. Смертельна ДТП сталася на Запорізькому шосе. Автомобіль Toyota врізався у Ford. За попередньою інформацією, обидва авто рухались в одному напрямку.
Неподалік одного з кафе Форд почав змінювати смугу, аби розвернутись. У цей час в американську автівку врізалась Тойота. В результаті ДТП водійка Форд отримала травми, несумісні з життям. На місце події оперативно прибули медики, однак врятувати жінку не вдалося. Наразі усі деталі інциденту з'ясовують правоохоронці. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.